Меморіальну дошку на честь захисника Олександра Гармаша відкрили на фасаді Великобурімської загальноосвітньої школи Чорнобаївської громади. Воїн 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Острозького, старший солдат, старший стрілець, учасник АТО, учасник бойових дій, загинув смертю хоробрих торік, 21 березня, під час штурмових дій поблизу населеного пункту Міньківка Донецької області. Вшанувати пам'ять про героя зібралися рідні та близькі люди, учні та вчителі, військовослужбовці, жителі громади та представники влади, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук «Чорнобай громада».